Короче, Маркус взбесился. Ой, тише. Вот сейчас подержу детятку. Там тебе двойную защиту. Вот. Взбесился чогось. И не хоче зі мною балакати. Поговори зі мною. Поговори. Кусаєшся. Ай-яй-яй-яй-яй. Дитятко, ти чого? А чого ж ти такий психований сьогодні, га? Манеся. Тише. Чого ти? Не псих, ти не психуй. Чого психує сьогодні? Не понятно. Яблоко з'їв і психує ще. Ви подивіться на нього. Ну, вообще, Маркус. Ай-яй-яй. Як не гарно. Що пати? Це на клітку вліз до цього. Ну. Не показує. Ого! Блін. Все пропустило.